І вже за два дні в Женеві Україна, Росія, ЄС та США мали б сісти разом до столу переговорів, та тепер зустріч на межі зриву. Білий Дім каже, перемовам аж ніяк не сприяють збройні провокації росіян на теренах України. Кремль у зриві звинувачує Київ, бо той, мовляв, розпочав антитерористичну кампанію і цим начебто оголосивши війну проросійським силам. Ба більше, Москва наполегливо радить Києву задля збереження миру відмовитися від намірів запросити в східні регіони миротворців ООН. Тим часом в Організації Об'єднаних Націй офіційно визнали, в Криму найбільших утисків зазнають не росіяни, а українці і татари. З такими висновками до ООН з України повернувся помічник генсекретаря з прав людини, про що й написав у звіті.